Привіт! В цьому відео я покажу, як СЕС може працювати в мороз, а саме, тобто батареї, інвертор. Інвертор DE 12 кВт трифазний і батареї по 15 кВт, дві штуки GBD. Вони ж називались Zeplos, чи якось інакше зараз називаються, це не важливо. Начиння там одне й те саме. Ну, єдине, що на відміну від мого старого Zeplos, тут новіша версія BMS. Ми заліземо в цю BMS, я покажу, що в ній відбувається. Ми заліземо в монітор, подивимося все по параметрах, побачимо, що відбувається при мінусовій температурі. Зараз вони на 100% заряджені. Я навмисно вимкнув мережу, щоб вони розрядились, щоб вам показати, як вони розряджаються в мороз. Ну, це всі знають, що вони розряджаються, і як вони заряджаються. Дивіться. Показую. От на корпусі батареї. Мінус 7,5 градуса. На стіні. Мінус 8,9. Там вище. 8,7. Це під інвертором він, мабуть, обдував. От далі від цього мінус 9,2. Там теж. Мінус 9,4. Ну, коли я прийшов, поки розвернувся, було мінус 10. Трохи прогрілося приміщення, бо і сонечко світить, і я тут оце кручуся, тому трохи прогрілося. Зараз ми, перше, дивимося налаштування батарей, що з ними відбувається через комп'ютер. А потім спробуємо заряджати їх. І теж подивимось на їх характеристики. Ну, давайте дивитись. Отже, дивіться, як нам бути з цими батареями GBD, Zeplos та інші всі ті, які на цій GBD BMS побудовані. Нам потрібна апка для BMS Zeplos. Ми заходимо на офіційний сайт Zeplos в розділ Downloads і скачуємо цю апку на Android телефон. Важливо, тобто для iPhone немає. На Android телефон скачали, встановили її. Відкриваємо і маємо ось таке меню. Тут Bluetooth Settings. Заходимо в Bluetooth Settings, і ви маєте бути, звісно, поруч з батареєю. Дивіться, в мене дві батареї, але я бачу як одну, тому що я їх вже правильно з'єднав. Вони з'єдналися в один масив. Тобто, і тепер ми бачимо його як одне ціле. Ось. Як це зробити, я показував в попередньому відео, залишу тут це посилання. Кому цікаво, хто не знає, як правильно під'єднати ці батареї 2, 3, 4, 10 штук в один масив. Ми підключаємось до цієї батареї. Так, таке буває. Кілька разів клікнули. Китайці, що зробили, що змогли, то й зробили. Грошей за це не брали, так. Не вийшло. Давайте ще раз спробуємо. Bluetooth і підключаємось. Спробую вийти з апки і зайти заново. Так, не підключалось, тому що
Батарею треба тримати максимально близько. Тобто в метрі вона лежить від батареї, це далеко. Поклав її на батарею, все, і одразу з'явилися дані. Дивіться. Ось так це виглядає. Тобто, от ми бачимо, це комплексно. Тобто, як одну бачимо. І тут є, дивіться, CL1 і CL2. Ось вони, дві батареї з'єднані. Оце їхні спільні характеристики. 99,7% сок, 53,64 вольта, 5 ампер вони віддають зараз. От, значить, в нас є загальна capacity, тобто ємність, загальна ємність 630,51 ампер годин. Мінімальна температура на комірці зараз мінус 0,9, максимальна мінус 0,1. 6 циклів вони вже пройшли от за 3 місяці експлуатації. СОХ 99,9%, тобто State of Health, тобто його стан здоров'я. Тобто батареї повністю абсолютно здорові, не дивлячись на те, що вони заряджались, розряджались в мороз, в холод. Ну і зараз, як бачите, на квіточки, тобто мінус 10 загально в кімнаті в цій, а на батареях мінус 0,9, мінус 0,1, будь ласка. Все нормально. Ось. Давайте подивимось от по цих. CL1 відкриваємо. Так, це треба клікнути. Ось воно. Так. Ось є. Ну, тобто, програмка підтуплює, треба тримати максимально близько до батарейки, і тоді бачимо всю її інформацію. Тобто, батарея capacity 319 ампер годин. Ось. 319 ампер годин. Хоча купувалася і збиралася із комірок 304 ампер годин. Ну, от, а вийшло 319. Прекрасно. От на цій конкретно на CL1 7 циклів. 99% State of Health. Подивіться по комірках. Інформація по комірках. Інформація по комірках просто прекрасна. Тобто немає ніякого розбалансу. Значить, що тут у нас? 0 на максимальна температура на комірці, мінімальна мінус 0,9. От. Ось по датчиках. Все бачите. Все от тут. Температура power, температура мінус 4,1. Давайте подивимось CL2 тепер. Так, тут так само сох, це найважливіший показник, до речі, 99,9% 5 циклів. Тобто, ну, батареї працюють трохи по-різному, тому що в мене різної товщини кабеля. Не було однакової товщини. Тобто на одній стоїть 50 квадратів, на іншій 35 квадратів. Прийде 35, я поставлю обидва, буде 35, їх з головою достатньо для цієї збірки. Тут так само на комірках все ідеально. Ну і температура, як бачите, мінусову. А тепер давайте ж заглянемо ось мануал до тієї батареї. Стандарт working voltage, тобто стандартна напруга роботи. 40 вольт, максимальна 50, мінімальна 40 вольт, максимальна 59 вольт. Тобто, ну, як звуть їх, 48 вольтова батарея. Вольтаж зарядки 30 вольт мінімальний, максимальний 60, 54, як має бути. Робоча температура, увага, робоча температура мінус 20, максимальна 70, нормальна добра температура 25 градусів, тобто це оптимальна. Але зверніть увагу, мінус 20, йо-майо, де ви бачили такі батареї, щоб було мінус 20. Storage temperature working, тобто температура заряду зберігання енергії мінус 40 і 85 градусів.
Та це унікальні батареї, я вам скажу. Ну ви ніде такого не знайдете. От, ну всі здивуєтесь, от зараз побачите це відео і будете в шоці просто. Так. Що в нас ще тут? Значить, це не цікаво, так. 2 мільйони, менше 2 мільйонів. Так, споживання батарей менше 40 мА. Ну, це вже дрібниці. Це все дрібниці. От така історія. Значить, ну, я далі навіть не бачу сенсу щось тут додавати. Якщо побачили в мануалі, ну я вам показав, як підключити зараз до мобільного додатку, як все це скачати. Я показав характеристики роботи цієї батареї. Тепер єдине, що додам, що в наступному відео мені треба зібрати кабель, і я це покажу, як його зібрати, щоб підключитись до BMS і считати її всі параметри і мати можливість її налаштувати. Але це буде окреме відео. Ну, ось така історія. Ви побачили реальну картину, що батареї LiFePO4 можуть працювати в мінус 20, а зберігати енергію до мінус 40. Ну, так, оптимальна температура 25, тобто це буде максимальний термін служби, вона буде в мінімальні втрати мати. Тобто, зрозуміло, що при мінусовій температурі йдуть втрати на виділення тепла. От. Ну, тобто, і як бачили, що коли я підключаю, це я показував в попередньому відео, на заряд, то зарядка відбувається не так швидко. Тобто не 140 ампер заряджає в мене, а заряджає 30-40 ампер. Це довго, повільно, там, по кіловату. Але заряджає і працює. І зарядка, а розряд працює по повній, як і має бути. От така історія. Ще раз, значить, я в наступному відео обов'язково покажу, як зробити дата-кабель, щоб підключитись до BMS цих батарей до комп'ютера. От сьогодні показав, як підключити до мобільного додатку, як бачите, що вони з'єднані в один масив. І тоді розглянемо конкретно по показниках цієї BMS. А поки що все, не забудьте підписатися, обов'язково поставте підписку, це дуже важливо. Це дозволяє просунути канал. Також я залишаю посилання на AliExpress, це мої партнерські посилання. Ви від них нічого не втрачаєте, але мені буде з них капати копійчина. Тобто вважайте це як вашим вкладом в розвиток мого каналу. Тобто ви купуєте собі корисні речі, я намагаюся вам підібрати максимально якісні ці речі і дати максимальні купони. До речі, 11 числа вже, а це вже завтра, розпочнуться мега-розпродажі. От, я викладаю тут в описі, шукайте, і всі купони, коди я викладу, які є знижки. Тобто вам треба набрати в корзину, тобто майте на увазі, чим більше ви набираєте в корзину товарів на більшу суму, чим більший купон цей берете, тим більше ви загалом маєте знижку. Тобто, якщо ви берете, наприклад, там на $20 і маленьку знижку, там $2 застосовуєте, ви маєте знижку, ну, умовно, 10%. Якщо ж ви набрали там на 200 чи на 300 чи навіть на $500, ви можете мати знижку аж до 30%. Оце важливо. Тому якщо вам щось треба, ви собі відмічайте це і збирайте гроші, збирайте, а потім назбирали велику корзину. І, до речі, і це не впливає на мито. Вам не треба буде це розмитнювати, тому що китайці все роблять дуже хитро. Весь ваш оцей великий заказ, там навіть на $1000, він піде маленькими партіями до 150 євро і все пройде митницю, як і має бути, без податків, без розмитнення. Тобто ви нічого не втрачаєте, отримаєте максимальну знижку. І допомагаєте мені з моїм каналом, тому що я витрачаю дуже багато часу на ці відео, ну, як і всі. І на роботу вже часу не вистачає. Ну, як не вистачає, я то насправді працюю ще на 2 роботах, але
все одно, тобто, потрібен знайти десь цей час, знайти гроші на все це обладнання, показувати. От так, як показував в попередньому відео, панелі з'єднати. Ви ж просили їх з'єднати, закоротити, воно все погорить. Ну, а де його брати, заміняти? Це ж купа грошей. Ну. Тому не соромтесь, переходьте по посиланнях і ви розумієте, що ви робите вклад в цей канал, в розвиток цього каналу. Олексій Про. Будь ласка, запрошуємо. Все. На цьому дякую. Бувай!